Темами з цих чергових заяв, ну, поки ми поговоримо по факту них. По-перше, як ви знаєте, вже ці трошечки втомили прогнози аналітиків закордонних стосовно нашого контрнаступу. А що думаєте стосовно от останнього, який сьогодні з'явився, про 35-тисячне угрупування, про те, що будуть танки, не буде з повітря підтримки? Ну, що я думаю? Ну, наше діло готуватися. Їхнє діло переживати з цього приводу. Тому ми готуємося дуже потужно. І не тільки 35 тисяч, я думаю, і 55 тисяч, можливо, ця цифра буде їх вражати і дуже їх лякати. Тому нічого для мене немає нового. Ми збираємо той кулак, який повинен їм вдарити по потилиці. І як ми знаємо, що на сьогоднішній момент вони вміють дуже вдало тікати. Тому ми очікуємо наших переможних дій і їхньої втечі, які їх дуже вміло можуть продукувати. Тому, ну, на сьогоднішній момент ми готуємося, от, вони готуються, але у них ніякої немає більш іншої ідеї, як здаватися і тікати. А ви кажете про те, що вони переживають, так? Тобто є якась, відчувається якось напруження з їхнього боку, це очікування цього контрнаступу? Ну, звісно, ми вже десь місяць, а може і більше, розповідаємо про те, що ми будемо атакувати, і ми йдемо в контрнаступ. Вони дійсно готуються, заливають бетоном все, що можна заливати. Вони переживають з цього приводу, підтягують сили, але мені здається, що на сьогоднішній момент ми переважаємо як і в артилерії, так і в живої силі, і тому на тих напрямках, які вони очікують, вони повинні зрозуміти, що наша перемога буде неминучою, а ті напрямки, які вони обороняють, Донецьк, Авдіївка, Мар'їнка і так далі, будуть нами взяти дуже швидко, і ми підемо вперед, як би їм цього не хотілося. А загалом, яка, чи можемо ми зараз говорити, яка оперативна обстановка, тим більше на найгарячіших напрямках, я так розумію, це зараз таку першість продовжує в цьому смислі Бахмут тримати, Авдіївка теж там непроста ситуація, що там станом на зараз. Кажуть про те, що могли відбити наші хлопці вокзал зараз, чи у вас є така інформація? Ну, в мене є інформація, що хлопці тримають потужну Авдіївку, тому що це промзона, і ми її тримаємо ще з, ну, ще практично 8 років. Крім того, Мар'їнка, яка знищена, але все-таки під контролем українських військ, і Бахмут, який оточений постійно, але на сьогоднішній момент центр міста, всі ключові моменти, які треба для того, щоб називати Бахмут українським, контролюється повністю українськими військами. Тобто ці всі об'єкти, які зараз намагається контролювати армія, яка називається там чи вагнерами, чи російською армією, повністю під контролем України, і їм нічим, в принципі, і намагатися пишатися, тому що дійсно армія України контролює зараз ключові моменти, не тільки те, що стосується в'їзду в Авдіївку, в'їзду в Мар'їнку і тим паче в Бахмут, ті літачки, ті центр міста і так далі, але й основну інфраструктуру, яка зараз повністю під контролем української армії, і це незаперечно є українськими містами. Так, були, є і залишаться. До речі, щодо того, скажімо так, асортименту, який зараз ворог може демонструвати на цих напрямках, от Сергій Череватий каже про те, що вагнерівці майже знищені, також від російського спецназу, також вже, на думку багатьох військових експертів, мало що залишилося.
Загалом, чи можемо ми зараз говорити про те, хто там зараз є присутній, чи є там оці мобіки, яких набирали до цього, зараз, так розумію, активізується з цього приводу також на Росії кампанія чергова по призову. Наскільки теж можна говорити про їхню боєздатність, про тих, хто там зараз є? Ну, на мій погляд, там ми добиваємо остатки найбільш боєздатних частин Російської Федерації. Тобто, оті, хто там залишалися, мобіки, чмобіки, мобілізовані орки, кримінальні авторитети, ті люди, в яких є таланти убивати людей, всіх ми зараз утилізуємо навколо Бахмуту, навколо інших міст, Мар'їнки, Авдіївки і так далі. Тобто, зараз нам треба відпрацювати оці всі залишки найкращих військ Росії, які вони кинули зараз, щоб взяти вже в котрий раз. Ви розумієте, що це було вже не перший раз. Спершу це було Часовий Яр і Бахмут до Нового року, потім до весни, зараз до Великодня, який ми знову плануємо святкувати і вже святкуємо на українській землі. Тобто їм нічого не вдалося, вони знову отягують свої плани на майбутнє, знову такі дедлайн ставлять на місяць вперед, на 2 тижні вперед, і нічого їм не вдається. Тому на сьогоднішній день ми маємо нашу перемогу як і в артилерії, так і в авіації, так і в живій силі, і не пускаємо ворога ні в Часів Яр, ні в Бахмут, вони вийти не можуть. Бачите, ну от американські аналітики кажуть про те, що от з повітряною складовою якраз все не так просто. Ми так розуміємо, що F-16 нам поки що не дають, якось ми можемо без них справитися. От кажуть про те, що Петріоти скоро приїдуть, можливо, вони нам якось допоможуть зараз свої задачі робити. Ну, я не знаю, як там F-16, але на сьогоднішній момент над Константинівкою, над Дружківкою і іншими містами працюють і гвинтокрили, і літаки української армії, і ніяких там літаків з російської армії і не видно, і вони не можуть навіть приблизитись. Тому на сьогоднішній момент я констатую те, що в авіації у нас є паритет, ми працюємо заради перемоги, і іншого бути не може. Так, це звичайно і безперечно. А при цьому теж, знаєте, от Великдень і у нас будь-яке знакове свято, у нас весь час виникає питання, чи будуть ракетні обстріли, бо ми бачили те, що у нас було і взимку, і розпочалося це восени. Достатньо довго вони нас цим тероризували, зараз таке є певне затишшя. Ну, були, звичайно, що застереження від військових, від офіційних речників, що можуть бути обстріли, але поки що, слава Богу, цього нема. Але тут є думка така, що вони можуть економити зараз ракети якраз на той випадок, коли почнеться контрнаступ, щось там будуть відстрілюватися. Яка ваша думка? Чи може бути дійсно таке, що зараз ворог ось так зачаївся і свої боєприпаси, в тому числі крилаті ракети, можливо, там ті ж самі кінжали, які у них, я так розумію, їх не так багато, вони просто приберегли? Ні, ну звісно, ми розуміємо, що у них не закінчились боєприпаси, що у них ще є кінжали і так далі. Але на сьогоднішній момент, зважаючи на те, що у них всі удари по Україні і по знаковим місцям, по Києву, Харкову, Дніпрі і так далі, є знаковими, вони повинні були, якщо б у них було з чого влупити, і ті боєприпаси, які вони повинні запланувати, було б, то вони б вже вдарили. На сьогоднішній момент, якщо ми бачимо, що ніяких пострілів, ніяких загроз немає, то це каже про те, що вони не мають з чого стріляти, не мають ні бажання, ні змоги це зробити. Тому що в рядності і підлості у російської армії вистачає. І тому, якщо вони її не використали зараз, то вони її використають, в принципі, у майбутньому. І ми очікуємо, якщо не зараз, то потім все ж таки величезних пострілів і втрат
на даних напрямках, які ви обозначили. Угу. Так, ну що ж, будемо ми на це чекати, на все. До речі, так, от на Бахмуті, там знову ж таки ми вже казали про те, що з'явилася інформація про те, що залізничний вокзал міг бути все ж таки відбитий. Ну, я так розумію, там взагалі ситуація достатньо динамічна, зараз складно про щось конкретне говорити. А чому це може бути важливим? Чи от взагалі ворога є зараз можливість на той вокзал підвозити, мабуть, якісь боєприпаси? Чи це вже як логістичний центр не відіграє він ролі? Ну, по Бахмуту можу сказати, що залізничний вокзал важливий і для нас, і для них. Тому підвозять вони туди чи ні, я дуже сумніваюсь. Я думаю, вони намагаються за допомогою артилерії контролювати цей участок Бахмуту. Але чому це не зовсім їм вдається? Тому що Бахмут – це велике місто, індустріальне місто, і центр контролюємо ми як і раніше, так і тепер. Тому Бахмутський вокзал для того, щоб вони могли сфотографуватися, для того, щоб вони могли обозначити, що це їхнє вже місце захоплене, дуже важливе для них. І на сьогоднішній момент вони повинні відвоювати, я думаю, і центр для того, щоб сфотографуватися там, і околиці, я маю на увазі літачок і інші, для того, щоб сказати, що Бахмут захоплений, Бахмут уже їхній. На сьогоднішній момент їм це не вдається і не вдасться, я впевнений. Тому Бахмут ми як боронили, так і будемо боронити. І ключові моменти, включаючи вокзал, стануться українськими і завжди будуть українськими. Угу. Ну, взагалі, я так розумію, що зараз Бахмут це просто вже як укріпрайон, такий ми можемо розглядати, так? Зараз, ну, фактично, вже про вуличні бої ж повідомлялося протягом тижня в місті. Ну, звісно, укріпрайон, але ж Бахмут – це велике місто, яке, мені здається, на сьогоднішній момент трохи ворогом захоплено, що стосується приватним сектором. Але ж те, що їм не вдається зробити, це багатоповерхова забудова, це центр міста. Для них це становить на сьогоднішній момент величезну проблему, тому що саме, щоб обозначити, що Бахмут уже їх, їм треба захопити центр міста. А в цьому є проблема, тому що центр міста неможливо знищити, центр міста неможливо захопити, тому що туди треба зайти з великою технікою, важкою технікою і так далі. А їм це не вдається. Тому битва за центр міста – це означає битву за сам Бахмут. І на сьогоднішній момент України, українські війська контролюють повністю центр Бахмуту. Угу. А так, тобто вони зараз визначилися взагалі, я так розумію, у них однією з мета була перерізати для нас шляхи постачання, але при цьому вони і ставлять собі за мету зайти у саме місто, в центр його. Ну, звісно, на сьогоднішній момент у них є мета перерізати наші шляхи постачання з Хромово, відповідно Константиновки і так далі. Ну, але ж те, що вони хочуть, зараз трошки підсохла вся територія, і ми маємо можливість підтримувати хлопців, що стосується забезпечення БК і забезпечення харчами і так далі. Тому на сьогоднішній момент і Хромове, і територія з заходу Бахмуту повністю контролюється силами Збройних сил України, і ми можемо вести бої не тільки на території Бахмуту, і на всіх територіях, які оточують Бахмут і дозволяють нам казати про те, що ми контролюємо територію навколо Бахмуту. Так, і дуже велика вам і вашим побратимам подяка за це все. Молимося за вас і слова підтримки і подяки для вас, наших захисників. Пане Ярославе, вам дуже дякую за те, що до нас долучилися. Чекаємо вас із перемогою. До наступних зустрічей в нашому ефірі. Нагадую, Ярослав Лисенко, боєць батальйону «Свобода» з Донецького напрямку до нас долучився.